Тіпи справа. Бачив. Кидаю їм гранату туди. Ні? Ні, Куда не їх кидаю. тут нема? Ладно. І тільки що він сюди забіг. Вбив. Вбив Я одного. гранату кину, давай, відходь. Я кидаю туди гранату. Вийди сюди. Нажми, я кину гранату, відкрий. Ще раз відкрий. Він далеко. Все, відкривай і вриваємося. Щас, броню, відкривай. Двері закрив. Хорош. Закривай двері.